фурнітури для дверей – це не тільки складні механізми для захисту, а й справжні витвори мистецтва, що прикрашають двері. Тож сьогодні ми обираємо якісну та гарну фурнітуру для ваших дверей. Дверна ручка – це своєрідний аксесуар, тому її зовнішньому вигляду потрібно приділити достатньо уваги. Щоразу ми відчиняємо двері за допомогою цього елемента. Важливо, щоб він був функціональний, міцний та ергономічний. У сучасному асортименті фурнітури дуже легко загубитись. Вона різниця не тільки зовнішнім виглядом, але й характеристиками. Обов'язковою комплектацією зовнішньої частини ручки є серцевина, а саме замок. Його різновиди також потрібно врахувати, підбираючи фурнітуру. Міжкомнатні ручки, значить, ми можемо комплектувати як стандартними механізмами, так і можемо предложити варіант механізм магнітний, що дозволяє шумоізоляцію, що дозволяє закриванню і відкриванню без шуму. Загальне враження складається з безлічі деталей. Навіть дверна ручка має підкреслювати смак та вписуватись в інтер'єр. Тому подумайте, який колір, вид і форма ручки найбільше підійде в вашу спальню, кабінет або ванну. І тільки потім робіть свій вибір.